Фарбувати яйця цього року не обов'язково. Вони і так в золоті. Великодній кошик цьогоріч на третину дорожче, ніж минулого року. Такі дані наводить Держстат. У службі порахували, яйця цьогоріч дійсно золоті. За рік подорожчали вони вдвічі. На 50% зросли ціни на свіжі та консервовані огірки. Не кожному по кишені стане й буженина. Щонайменше 223 гривні за пів кіло. Торік вона коштувала 168 гривень. Тішить, що ціни на традиційну домашню ковбасу і сало сталі. А от на тверді сири зросли на третину. І, власне, сама домашня паска вийде на 40% дорожчою. Отже, тим, хто збиратиме великодній кошик, доведеться цьогоріч викласти мінімум 1500 гривень. Ну, а про ціни, прогнози і не лише, детальніше поговоримо із Марією Репко, заступницею директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Отже, інфляція в березні підскочила вдвічі, при цьому сповільнилася в річному вимірі, такими дані Держстату. А яким є рівень інфляції зараз? Як змінюватиметься показник далі? Ну, якщо дивитися на дані Держстату, да, кращих в нас немає. Це найкраще, що ми можемо зараз взяти, це дані Держстату. Вони публікували статистику з березень в річному вимірі, тобто в порівнянні з березнем 2022 року, ціни на споживчі товари, на цей великий споживчий кошик, зросли на 21%. Але ми розуміємо, да, що ці споживчі кошики, вони для всіх людей дуже і дуже різні. Тобто це таке середнє по палаці. Воно включає і одяг, і продукти, і алкоголь, і зв'язок, мобільні телефони, і медичне обслуговування, освіту, і навіть якесь паливо для автомобілів. Більше за все зросли ціни на продукти, на транспорт та на такі предмети якогось домашнього вжитку, обладнання побутове, збільшилися ціни на готельно-ресторанний бізнес, на готельно та ресторанні послуги. Але якщо дивитися саме на останній місяць, то тут ми просто бачимо, наприклад, якщо про продукти говорити, от ви почали про великодній кошик, давайте поговоримо про нього. Ціна на яйця, якщо її брати в річному вимірі, Держстат каже, що вона зросла на 80%, тобто дійсно майже вдвічі. Але це зростання відбулося минулої осені. Це зростання відбулося через те, що багато птахофабрик було фізично пошкоджено російськими снарядами, або вони знаходилися на захопленій території. І, відповідно, да, була така криза із постачанням яєць. Зараз цієї кризи вже немає, ціна стабілізувалася. І за от останні місяці вона не зростає швидше за зростання цін на інші продукти. В березні ціна на яйця збільшилася лише на 2%. Це небагато. Але в березні і, власне, в лютому також дуже сильно зростали ціни на овочі. Це цибуля, морква і так далі. В принципі, всі овочі, вся овочева корзина. Реально зростання ціни на овочі – це просто, ну, якийсь дуже серйозний стрибок. З початку року ціни підвищилися майже в півтора рази, а за останній місяць на 17%. Цьому пояснення аналітики аграрні дають, ну, таке просте, але сумне. В Туреччині, яка взимку є традиційним імпортером, постачальником овочів на взагалі, в принципі, європейські ринки і ринки нашого регіону, там в Україну, в Грузію, в Європу, в Білорусь, куди завгодно. Так от, в Туреччині відбувся землетрус. Дуже великий, дуже серйозний. Пошкоджено було величезну кількість будівель і так далі. І, відповідно, оці ланцюжки постачання овочів свіжих з Туреччини на європейські ринки, вони, ну, не могли не поламатися. Щось трошки, щось серйозніше. Але по овочах от такий от вплив землетрусу в Туреччині відчули на собі і ми в Україні. Що ще цікаво, що, наприклад, за рік найменше подорожчав природний газ. Ми завжди звикли до того, що природний газ лише дорожчає. Зараз, якщо березень до березня дивитися, він навіть подешевшав, мінус 0,4%. Справа в тому, що минулого березня просто був пік цін на газ на європейських ринках, і все літо всі переживали дуже сильно, що Європа не встигне
наповнити сховища. Європа замерзне взимку. Російські пропагандисти підливали масло в вогонь, знімаючи там ролики про хомічків і так далі. Цього, на щастя, не відбулося. І ціна газу на європейських хабах знижується. Це видно і відповідно в Україні. От, також знижується ціна. От, наприклад, останній місяць знизилися ціни на паливо та мастильні матеріали. Ми бачимо, що ця криза енергоносіїв, вона поступово зменшується і проходить. Угу. Пані Марія, із того, що і ми розказували, ви зараз ще повідомили, випливає певний, ну, певна дивна логіка, але, можливо, я помиляюся, про те, що жодним чином, ну, чи принаймні великим чином, війна не сприяє, не впливає на зростання цін, тому що серед факторів ми називаємо навіть землетрус Туреччині. Скажіть, будь ласка, наскільки війна таки впливає, чи не набагато на коливання цін? Ні, звичайно, війна впливає. Звичайно, війна впливає на коливання цін. Просто якщо ми говоримо саме про останні місяці, ці там березень, лютий, то ситуація на фронті вона не змінювалася дуже серйозно. Наприклад, не було захоплення нових регіонів противником. Це була така позиційна війна в окопах там на Донецькому, на Бахмутському напрямах. Наприклад, минулого року, коли дорожчали дуже сильно овочі, звичайно, це було під впливом того, що захопили Херсонську область, захопили південь України, де дуже багато овочів вирощувалося. Дуже сильно вплинула, наприклад, ситуація із зерном на собівартість виробництва м'яса курятини, і так далі. Тобто цей вплив, він звичайно є, він звичайно був. Просто останні місяці ми не бачимо серйозних змін на фронті, саме у лінії, по якій проходить лінія фронту. Тому, відповідно, виробники на територіях, які є більш-менш безпечними, скажімо так, які не постраждали від проблем з енергетикою, які знову ж таки були восени, і зараз ситуація вже стабілізувалася. Вони наразі не мають саме військових причин для зміни цін на свою продукцію. Але скажіть, будь ласка, аграрна галузь для нас надважлива, це і експорт, це і внутрішня безпека продовольча. Скажіть, будь ласка, з огляду на військові дії, на воєнні дії, з огляду на те, скільки фермерам вдається засіяти цього року, чи можна якийсь прогноз, бодай приблизний, робити на наступний сезон, на сезонність коливання цін? Дивіться, мені прогнози робити дуже важко, тому що ситуація насправді непередбачувана. От ми бачили кілька місяців такого відносного спокою у безпечних регіонах, коли навіть енергетичні перебої вже не приводили до блекаутів, як це було наприкінці минулого року та взимку. Але що буде із зерновим коридором, що буде із новими атаками, або навпаки, чи буде контратака Україні, вдасться звільнити якісь території, тут прогнози робити дуже важко. Тому, власне, і по цінах також прогнози робити дуже важко. Але якщо казати про такі, знаєте, мотиваційні чинники, я думаю, що було набагато менше мотивації в аграріїв засіювати площі, ніж це було в минулі роки, не лише через ризик військових дій, тобто там безпосереднього захоплення, чи прильотів, чи ще чогось такого, але є через те, що дуже важко потім цю продукцію реалізувати. За відсутності морського транспорту дуже сильно перевантажені транспортні коридори на захід, тобто навіть погрузити в залізничні вагони та відправити кудись там в Польщу, Румунію чи ще кудись, а зараз нашим аграріям свою продукцію дуже і дуже важко. Відповідно, інвестувати в там засіювання нових площ або збільшення врожайності культур теж це викликатиме і викликало власне в них питання. Тому їжі Україні вистачить, але чи буде збільшення експорту, дуже сильно залежить від того, як поведе себе Росія, Туреччина, ООН з переговорами по транспортному цьому морському коридору. Поки що вони рухаються не дуже гарно.
Пані Марії, буквально коротко, якщо можна, буквально хвилина залишається, на загальному тлі зростання цін, зокрема на овочі. Ми знаємо, що це сезонне коливання і, що називається, на носі літо і наші власні врожаї. Чи є шанс на те, що ціни на овочі, а це важливо, тому що влітку це запаси. Наші господарки завжди роблять запаси і господарі. А що ціна трошки знизиться, чи знизиться, можливо, значущо? Так, з зростанням доступності наших власних українських овочів ціна на них завжди знижується. Вже не потрібно буде купувати імпортні, вже можна буде їсти моркву і так далі прямо з нашого свого городу. І це, відповідно, відіб'ється на цінах. Я вам дуже дякую. Їсти моркву дійсно корисно. Я вам дуже дякую за цю розмову і за трошки оптимізму наприкінці. Дякую за все. Це Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії, була у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Ну і